Вітаю вас, друзі! За останні три дні. Як вели карантин до команди телепроекту Київська хвиля було багато звернень і дзвінків. І всі, хто готується брати участь в нашому концерті, просили нас врахувати, що не встигають підготувати пісню, балет, бо просто зупинився нібито час, але це все ненадовго. Я хочу повідомити, що наша команда прийняла рішення, що ми перенесемо зйомку телепроекту Київська хвиля на 18 травня. Все відбудеться. Кожна пісня пролунає, кожен номер буде підготовлений класно і вчасно. Тож, я всіх прошу не панікувати, а готуватися спокійно до 18 травня, і після карантину ми розпочнемо активний етап підготовки до зйомок. Дякую вам всіх за всім за розуміння і передаю вітання. Тримайтеся і будьте здорові! Ваша Таня Піскарьова.